5 грудня в світі відзначають Міжнародний день волонтерів. Це звичайні люди, які безкорисно, добровільно роблять надзвичайні справи. Докладніше про волонтерську діяльність у Миколаївській області нам сьогодні розповість гостя нашої студії. До нас завітала волонтер Ірина Абрамова. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня вам. Дуже вам дякую за те, що у цей святковий день, попри надзвичайно щільний графік, ви знайшли час і завітали до нашої студії. Коли розпочалася війна на сході України, чимало було зроблено саме волонтерами, і по суті є така думка, що волонтери взяли у той період на себе ту функцію, яку мала би виконувати держава. Як змінилася ситуація на сьогодні? Ну, дивіться, по-перше, я хотіла би сказати про те, що, напевно, функцію взяли не волонтери, а всі громадяни країни. Тому що когось знають як волонтера, когось не знають як волонтера, але ж ми не поодинокі. Цю допомогу, в цей сам процес допомоги включилася, ну, напевно, більша частина Миколаєва. І не тільки Миколаєва, я за Миколаїв говорю, всієї України. Тоді так, тоді це було несподіванкою, тоді були десь трішечки розгублені, тільки-но був Майдан, тільки відбулися ці події, тільки-но відбулася анексія Криму. І дійсно, країна трішечки була розгублена, була не готова. Не секрет, що армію знищували всі ці роки, ну, як би так, реформовували в кавичках. Тому народ включився в процес допомоги. І дійсно, те, що є зараз, те, що було тоді, це дві абсолютно різні армії. Абсолютно різні армії. А чи пам'ятаєте ви, коли у вас з'явилася думка долучитися до волонтерської діяльності? Та навіть такої думки не було, як такої. Чому? Тому що виводили з Криму тоді військових, приїжджали їхні жінки, і ми якось з подругою, з Вікою Масловою, з Ворошиловою, якось поїхали тоді до дівчат, до хлопців, яких виводили. І так воно якось просто пішло. Це не то, що там думали, долучалися, приймали якесь рішення. Ні, це просто звичайний поклик душі був у свідомої частини нашого міста і нашої України. А чи до цього у вас був досвід волонтерської діяльності, ну, до того, як почалася війна? Так, у мене був і досвід, і, ну, це не волонтерської діяльності. Волонтери – це ті люди, які допомагали діткам в онковідділенні, а я, ну, просто допомагала коштами, наскільки могла. Навіть у мене не було моральних сил туди приходити, тому що це дуже тяжко дивитися на цих діточок. Потрібно дійсно мати моральні сили. То в нас є і больничні клоуни зараз, і є люди, які постійно ходять у це відділення дитячої онкогематології і дорослої. Це дуже тяжко, ну, от морально, фізично. Вони це взагалі святі люди, я так вважаю. Тому до війни я просто допомагала, ну, чим могла. Десь колись подарунки дітям просто передавали через Катю Балінську. Ліна Льохка, фонд «Оце содійствие дітям», який ще отець Михайло основав, вона просила завжди за кожну нову дитину, яка попадала у це відділення, допомогти. І ми допомагали, чим могли, які там були фінанси, чи ще там щось, можливо, якісь медикаменти потрібно було там. Ну, в основному це все вирішувала Ліна, ми, в общем-то, так. А сама стикнулася з волонтерством у іншій країні, коли я сама лікувалася в іншій країні, і я побачила, що таке волонтери, як вони відносяться до людей, тому стикалася з волонтерством задовго до війни. Коли почалася війна, ви особисто їздили в зону АТО, щоб завести допомогу? Дивіться, не всі, не кожного разу їздять особисто. І особисто їздила, і у складі інших волонтерських організацій, і з перевізником ми їздили, є в нас така організація, і самі їздили, і співпрацювали із оберігом, і з волонтерами Жовтневщини. Ми всі якось співпрацюємо один з одних. У нас кожен робить те, що може. По максимуму. Якщо потрібно комусь закрити питання, стараємося його закрити разом. Дружно, так. Кажуть, що бійцям, які на передовій, їм дуже важливо ось саме цей особистий контакт. Навіть, можливо, і більше, аніж якась матеріальна допомога. Чи ви помічали це?
Звичайно, помічали. Звичайно, помічали. Ну, от уявіть навіть себе на місці тих бійців. Так, це складно, це бойові умови. Це як би там не було, це випробування для психіки. У нас кадрових воєнних, які отак от неодноразово були в зоні бойових дій, ну, досить мало. Це там частина бійців 79-ї бригади, які там були в миротворчих місіях в Косово, в інших. Але таких кадрових військових нас дуже мало, як то кажуть, обстріляних. Всі остальні були на початку цієї війни не обстріляні. Ну, і як би там не було, це стрес. І якщо поставити себе на їх місце, звичайно, якщо хтось попадає там в лікарню, ну, до речі, йому ж завжди приємно, коли його навідують, коли йому допомагають, морально підтримують. Зона бойових дій, як би там не було, це дійсно стрес. І там працюють і психологи, психологічна кризова служба. Моя подруга, от Олена Батинська, вона постійно виїжджає в зону бойових дій для того, щоб співпрацювати з бійцями саме на передовій. І багато ще інших миколаївських психологів так само роблять. Дівчата ходять до госпіталю. Це звичайно, це приємно, це відвідини. Це говорить про те, що їх не покинули, що вони частина нашого суспільства, і ми також є частиною цього суспільства. Просто ми разом. Я часто чула від своїх колег, від інших людей, які їздили ось такою волонтерською місією на схід України, про те, що повертаючись, вони відчували, що змінилися внутрішньо. Чи знайоме вам це відчуття? І, можливо, знайоме, абсолютно знайоме. А можете поділитися цими думками? І ще лише додам, що коли особливо вперше їхали, наприклад, колеги мої журналісти, вони говорили, що вони навіть не усвідомлювали весь той рівень небезпеки. І потім уже наступного разу було їхати набагато страшніше, аніж коли їхали першого разу. Також чи так це насправді? Ну, дивіться, всі люди ж різні, в кожного свої відчуття. Сказати, ну, за перші рази хтось не відчував, хтось взагалі боявся перший раз, другий раз уже не страшно. Ну, точніше, не так страшно, розумієш, де чого. Ну, і плюс... Ну, я не знаю, як це правильно висловити. Воно дійсно міняється, міняється світовідчуття, міняється відношення. І там якось все простіше і зрозуміліше. Так, як люди там себе проявляють, можна тут спілкуватися годами з людьми і не зрозуміти цього. Там дійсно видно, хто чого вартий, хто на що здатний. І... коли от наші дівчата з інших волонтерських напрямків також їздять туди, то я можу сказати одне, вони просто молодці. Ви дуже рідко, можна сказати, взагалі не афішуєте свою волонтерську діяльність, але широкого розголосу набула та історія, коли завдяки вашій ініціативі допомогли бійцям 53-ї бригади, які розміщувалися на полігоні Широкий Лан, тоді було обладнано і майданчик для цієї бригади, і налагоджено електропостачання, водопостачання. Яка зараз ситуація на цьому полігоні? Дивіться, Тетяно, якщо зараз от дивитися на те, що тоді було з 53-ю бригадою, я не можу сказати, що саме ми допомогли чимось там. Ми виступили тим каталізатором, ми так ще інколи називаємо його волшебним пенділем, який просто-напросто здвинув цю ситуацію з мертвої точки. Чому? Тому що дійсно ця ситуація набула розголосу, дійсно взнали про те, ну, там були недоліки і від командування бригади, і від командування полігону, ну, просто неузгодженість дій привела до тієї ситуації, яка того разу склалася. Сказати, що то був обладнаний майданчик на той час, так, зробилися умови набагато ліпші, ніж були. Протягли туди електрику, це все добре. Але от зараз ті польові майданчики, які обладнані для розташування двох бригад, вони вже геть інші. Якщо перший ще був таким пробним, все рівно там всі доріжки були засипані щебенем, є електропостачання, обладнані місця прийому їжі, обладнані такі більш-менш стаціонарні туалети, то наступний той, що робив полігон уже своїми силами,
силами самого полігону, то там навіть доріжки вже зроблені бетонні. Але це, я наголошую, це літні польові табори для польових навчань. Зараз там будується Міністерством оборони стаціонарний майданчик для розміщення військовослужбовців, які будуть приймати участь у навчанні. І це вже геть абсолютно інші умови будуть. Там будуються казарми, там будуються ангари, там буде стаціонарне водопостачання та водовідведення, там буде три фази, ну там буде багато чого, туди вже дорогу зробили нормально. Якщо порівнювати 14-й рік, коли все, ну, все робилося на страшному патріотизмі, просто отак от всі бігли бігом, і так само бійці, ніхто навіть не звертав уваги. Але зараз армія трішечки більше, війна вже перейшла якось, ну можна сказати, позиційну таку от стадію, і плюс немає вже призовників, немає хвиль мобілізації. Наше військо повністю контрактне на сьогоднішній день, ну є там невелика частина срочників, які несуть службу, то й умови мають бути іншими, і вони дійсно інші. І з забезпеченням форми, і з забезпеченням взуттям, і з харчуванням. Це небо і земля. Те, що було у 2014 році, і те, що є зараз, не без того, що десь, можливо, десь хтось щось якось недопрацював, але те, що зробив волонтерський десант, те, що зробили в тому числі наші миколаївські волонтери, те, що зробила Діана Петріня в складі волонтерського десанту з харчування, це просто взагалі, це для мене, ну знаєте, отак от небо, це люди, які зробили неможливе, але армія геть інша, друга. Просто дивишся, ну є недоліки, але це геть інша армія. І також хочу розпитати вас про волонтерський пост, який створено на залізничному вокзалі в Миколаєві. Ну також, миколаївці знають, що ви долучилися до реалізації цієї ідеї. Розкажіть, будь ласка, також нам про це. І яка ситуація зараз? Можливо, потрібна якась допомога? І відомо також, що він був один із перших в Україні. Ну, дивіться, саме перший пост був в Україні в Харкові створений на Південному вокзалі. Южний пост, другий був у Дніпропетровську, і третій і четвертий, вони одночасно були відкриті в Миколаєві, це пост на залізничному і на автовокзалі. Автовокзал Денис Барашковський, він взагалі дуже багато робить, ну, з волонтерства і для посту, і для іншого. Воно якось одночасно, цих два пости відкривалося. Ну, вони не могли в нас не відкритися. В нас, в нашій області велика кількість військових частин. Багато виходців з Криму також, частин зараз базуються в Миколаєві, які вийшли з Криму. Ну і плюс наша 79-та бригада, і плюс Широколанівський, найбільший полігон, на якому там міжнародні навчання проходять. Тому вони просто не могли не виникнути в Миколаєві. Нас дуже багато чергових. Ну, як то кажеться, я зараз там, ну, загальне якесь керування, там допомогти чимось продуктами харчування, ще чимось. Але саме основне – це люди. Люди, які чергують на цих постах уже третій рік поспіль. Третій рік. Це люди, які в свою зміну приходять і несуть своє чергування. Готують їсти, зустрічають бійців, проваджають бійців, допомагають вирішити проблеми з білетами, консультують з якихось юридичних питань, допомагає управління юстиції Вікторія Царьова. Вона постійно приносить матеріали якісь, розміщує їх на інформаційних стендах на наших постах. Взагалі багато хто до цього долучається. Одне, що, ну, дійсно, користуючись такою нагодою, можу сказати, якщо в когось в неділю є 5-6 годин вільного часу, долучайтеся. Тому що склалося так, що чергові на обох постах, вони постійні, одні ті самі люди. Вони дійсно десь втомилися, підтримайте їх, прийдіть, також почергуйте. Просто раз на тиждень виберіть якихось 5 годин і прийдіть, почергуйте на пост. Ви отримаєте задоволення, по-перше, від спілкування з бійцями. Ви долучитесь до важливої, як то кажеться, місії. Чому? Тому що от зараз, саме зараз народжується наша держава, народжується дійсно наше свідоме суспільство, і участь кожного дуже важлива. Пані Ірино, нещодавно відбулася в Києві така подія, ну, це досить солідний захід.
вручення волонтерської премії 2017 від Євромайдан СОС. І дуже приємно, що представляли Миколаївську область і наші волонтери. І, зокрема, ви також були номінантом цієї премії. Ви були в Києві на церемонії нагородження. Розкажіть, будь ласка, чим запам'яталася вам ця подія? І, наскільки я знаю, там нагороджують найкращих волонтерів, які зробили великий внесок у розвиток і волонтерської діяльності, які надихають своїми вчинками інших людей долучитися до цієї корисної справи на благо всього суспільства. Так, дійсно, відбувся такий от захід в Києві за ініціативою організації Євромайдан СОС. Це вже вчетверте відбувався такий захід. Від Миколаївської області на отримання волонтерської премії Євромайдан СОС були номіновані 5 осіб. Це Світлана Таранова, організатор, такий ідейний вдохновитель наших кікімор, дівчат, які плетуть маскувальні сітки і кікімори. Це Наталка Чеканович, волонтер Жовтневщини. Вона взагалі не дуже публічна людина, але дуже багато допомагає з перших днів. Це Людмила Лувняка, координатор волонтерського посту на автовокзалі, також волонтер, який їздить на передову. Це Дмитро Бачинський, лікар-хірург, але який з перших днів війни також допомагає іншим волонтерам, приймає там в інших благодійних заходах участь. Ну, і я так нібито всіх перерахувала. Найбільше, чим запам'яталася ця подія, це спілкування. Коли знаходишся в колі людей, тих людей, які роблять просто неймовірні речі, я розумію, що десь якось поміж тих людей, можливо, я та людина, яка зробила найменше. Там є люди, там були дівчата, які опікуються київськими, дніпропетровськими шпиталями. Це ті люди, які на себе взяли, ну, величезний тягар. Там були медики, там був Вадим Шевченко, там була Галина Алмазова. Це ті медики-добровольці, Ірина Мудрик була. Вони не отримують взагалі зарплатні. Їх вахтовий метод – це екіпажі медиків «Вітерець» і «АСАП». Вони їдуть туди, вони місяць там чергують абсолютно безкоштовно, то ну, не отримують вони зарплатні, як військовослужбовці. Вони вивозять, витягують поранених з поля бою, везуть їх на стабілізаційний пункт, далі їх там стабілізують і вже… Ну, кому яка допомога потрібна, переправляють або до шпиталів, або вони далі проходять лікування в польових шпиталях, то я можу сказати одне, що це просто-напросто честь навіть постояти з цими людьми поряд. І от коли ти з ними поряд знаходишся, ну, ти набираєшся сили на подальші дії. Ну, дійсно важко. В нас війна гібридна. Ну, багато людей вже виснажені і морально, і фізично. І от саме такі заходи, вони дають зрозуміти, що в нас таки справді багато, що сили завжди можна десь знайти і потрібно працювати далі. Чи у Миколаївській області також організовують якісь заходи до Дня волонтера? Ну, якщо вам відомо, розкажіть, будь ласка, про це. Ну, в Миколаївській області, наскільки я сьогодні знаю, буде концерт в обласному палаці культури на 15-ту годину. І на 17-ту годину збирає обласна рада за ініціативою Вікторії Вікторівни Москаленко, також волонтерів на 17-ту годину. Це те, що я знаю, ті заходи, які відбудуться сьогодні. Також ви говорили про мотивацію, і це одне з тих питань, яке хвилює багатьох, тому що у багатьох людей є можливість допомогти, але ось вони, може, наприклад, кажуть, що ну це ж не моя війна, це війна олігархів, ну і багато таких різних думок, що якщо ця війна триває так довго, то, можливо, це комусь вигідно, але все одно є люди, які попри це все просто допомагають. Ні, ну можна казати багато, моя війна, не моя війна.
з тими, в кого війна не моя, нам взагалі не по путі. Ну, нехай вони собі йдуть своєю дорогою, ми будемо йти своєю дорогою. Тому що війна, вона дійсно є, вона гібридна. Її дійсно неможливо назвати війною, тому вона і називається АТО, тому що ну, вона не властива взагалі для суспільства. Ну, якась вона така особлива, наполовину інформаційна, постійно якісь вкиди, викиди. І те, що ви от сказали, що це війна олігархів, ну, це в тому числі також про те. Адже до війни були ці олігархи, правильно? Були якісь олігархічні, як би правильно це сказати, розбурки не дуже красиво сказати, але перетікав цей бізнес від одного до другого, перекупався. Десь якісь підприємства приватизувалися, об'єднувалися, в консорціуми ну, робилися. Це ж все було, правильно, воно було і до війни. І говорити про те, що це війна олігархів, це невірно. Хіба це війна олігархів? Хіба в нас олігархи, ті хлопці, які знаходяться в бліндажах, в окопах, на ВОПах? Хіба це олігархи? Ні, це не олігархи. Вони дійсно відстоюють територіальну цілісність нашої держави. І казати про те, що ну, не хочете допомагати, не допомагайте. Це просто така є внутрішня потреба. Хочеш, допоможи. Неважливо, хто наскільки більше допоміг, хто більше відвіз тепловізорів, хто більше напік пиріжків, хто більше нав'язав сіток. Кожен робить те, що може, і робить по максимуму. Тому що коли ти дивишся в очах цим хлопцям, і ти розумієш, що так, я можу допомогти оцим, то допомагай тим, що є в тебе. Можеш трішечки більше, зроби трішечки більше. В кожного свої можливості, в кожного свій ресурс, але абсолютно кожна людина, люба найменша допомога, вона дуже важлива. От всі, і ви в тому числі зараз кажете, за два цих великих проєкти волонтерських пости, а хтось туди ж приносить нам також і їжу, допомагає продуктами харчування, допомагає там чаєм, кавою, хтось допомагає своєю участю. Хтось з цих подвалів уже четвертий рік не вилазять, дівчата плетуть маскувальні сітки, а кулінарна сотня наша, тисячі, тонни, десятки тонн сухих супів, борщів, це все було порізане, насушено, запаковане, передано. А в'язальна сотня, дівчата просто до крові руки сколювали, вони в'язали десятками, сотнями, тисячами ці носки, ці шапки, все інше. Хтось щось робив інше, хтось долучався до якогось загального збору, придбавали якісь прилади, ще щось. Вклад кожного надзвичайно важливий. Це оті маленькі такі от потічки, які переростають у річки допомоги. І також, ось коли ви говорили про це, мені здається, я, може, не раз чула про те, що, от, наприклад, і ваша діяльність, це і діяльність інших волонтерів, це в якійсь мірі є... може, в великій мірі є проявом людинолюбства. І ви зараз це розповідали, і я пригадала недавно, ви написали у Фейсбуці пост, дуже проникливий, про яблуко з дідової яблуні. І якщо можна, чи могли би ви ось цими думками поділитися також із нашою слухацькою, глядацькою аудиторією? І так на випередження одразу ж хочу задати запитання, чи можна сказати, що енергія роду і є оцим фундаментом вашого людинолюбства? Ну, дивіться, генетику дійсно ніхто не відміняв, є генетична пам'ять, є генетична пам'ять людства. І в масштабах взагалі от історії, от те, що зараз відбувається, це дійсно піщинка, така от невеличка на сьогоднішній день. 3 роки – це, ну, можливо, колись буде одна сторінка в якомусь підручнику з історії, а можливо, півсторінки взагалі. Говорити про те, що це діяльність, ну це навіть не діяльність, це поклад, ну, поклик душі якогось, серця. У нас дійсно дуже багато таких людей. І ми ж всі, це ж не робота, це не діяльність. Ми всі працюємо на різних роботах. Я працюю директором страхової компанії. Взяти Наталку Чиканович, вона працює директором туристичної агенції. Денис Барашковський займається там антикорупційними розслідуваннями. В кожному є своя основна робота. А це вже, ну, як поклик, як бажання чогось допомогти. І
Якщо говорити, ну, ви згадали про це яблуко, я тільки що промовила про генетичну пам'ять. В масштабах історії Україна неодноразово переживала дуже тяжкі часи. Десь при царизмі гнобився український люд, при радянській владі всі пам'ятають примусову колективізацію, всі пам'ятають оці продотряди, протразвірстки і все інше. Ну, в першу чергу, оце велике переселення українців в Сибір, росіян на Україну. Це все робилося, ну, з моєї точки зору, можливо, хтось не погодиться, але це все зрозуміло, щоб українська нація не лишилася тією нацією, але вона все рівно не лишилася. Чому? Тому що, ну, видно, дуже сильна генетична пам'ять українців. І пам'ять мого роду так само. В мене по батьковій лінії, яких тільки нації немає. Різних, яких завгодно. І росіяни, і євреї, і хто завгодно з батькового роду є. А з материного роду, ну, до діда, прадіда українці. Українці з Полтавщини до революції був хутір Рожки, тому що дід був військовослужбовцем, прадід мій, повним георгіївським кавалером, і служив в особистій охоронці царя. І тоді ще свого часу, ну, якби було, вони вже були вільними, був подарований цей хутір, дід був майстровий, були жатки, сіножатки і все інше. А потім, коли вже була звичайна ця розкулачування, то сім'я була розкулачена, так, пішли з торбами по світу, бабуся пішла, моя вже бабуся, не прабабуся, а бабуся, мамина мамка, пішла вишивальщицею в артіль, брати пішли працювати на заводи в Дніпродзержинську, а дід був по такому збігу обставин на Донбасі в соляних шахтах, повернувся сліпим. Пані Ірино, я вам дякую за те, що ви бережете і пам'ять про свою родину, і за те, що ви займаєтеся цією волонтерською діяльністю. Нехай все те добро, яке ви робите, повертається до вас сторицею. Дякую вам за участь у цій програмі. Шановні друзі, гостею студії сьогодні була волонтер Ірина Абрамова.